Україна є одним з найбільших експортерів лісу у Європі. Щороку з нашої держави вивозять ліс на суму близько 272 мільйонів доларів. Фахівці кажуть, що з такими темпами вирубки площі зелених насаджень можуть настільки скоротитись, що природна географічна зона лісостеп перестане такою бути. Попри те, що у Держлісгоспів України щороку звітують про збільшення лісових площ, ті ж знімки з космосу засвідчують про зовсім інше. Навіть якщо вирубка лісу є пропорційною до його відновлення, повністю замінити плантацію з тими темпами знищення, яка є на сьогодні, неможливо. Бо для того, щоб ліс виріс, потрібно в середньому 80 років, а вирубати його, як відомо, можна за кілька днів. У Шепетівському лісгоспі в певній мірі знайшли баланс між вирубкою та посадкою. Тому ось уже кілька років це, мабуть, одне з небагатьох підприємств чи не усієї України, де площі лісів принаймні не зменшуються. Мальованицьке лісництво – одне із 11 таких у складі Шепетівського лісгоспу. На його території нещодавно з'явився розсадник площею 0,15 гектара сосни звичайної. Цю територію засівали насіннєвим способом. У підсумку тут планують виростити понад 200 тисяч саджанців. Насіння лісгоспівці заготовляють і готують самі. Для цього є усе необхідне устаткування. Плани висіву розробляють таким чином, щоб відновлення відбувалось пропорційно вирубці. На всіх площах, де пройшла вирубка, ми проводимо відновлення головної породи корінної, яка забезпечить найбільш продуктивний, стиглий в майбутньому ліс. І яка це порода? Ну, в наших умовах це може бути дуб звичайний, або в даному випадку сосна звичайна. Це все залежить від типу лісорослинних умов. Значить, в даному разі в Мальованському лісництві ми практично вирощуємо, чи головною породою у нас є сосна звичайна, тому розсадник якраз і передбачає вирощування посадкового матеріалу сосни звичайної, головної породи. Насіння заготовляємо своїми силами, ми маємо шишко-шушарку, яка переробляє шишки, і очисні машини, яка добувається насіння. Насіння, відповідно, проходить обстеження на якість, на клас якості, і визначаємо норму і створюємо такі собі розсадники лісові. За розсадником є можливість доглядати завдяки камері спостереження, яка встановлена на спеціальній вежі і охоплює радіус у 20 кілометрів. Це дозволяє бачити 70% усіх масивів лісгоспу. Ми знаходимося біля монітору, який знаходиться в конторі лісгоспу, де чітко дається інформація і наглядно про те, що зверху по лісових масивах, по секторах оглядаються лісові масиви в радіусом 25 кілометрів для протипожежного, будемо говорити, нагляду за лісовими масивами. На карті показано ліси в залежності від пожежної безпеки. Тобто хвойні ліси – це високої пожежної безпеки, листяні ліси – це середньої пожежної безпеки. Які інформацію, якою володіє в даному випадку лісничий або оператор, він автоматично ознайомується з тим ділом і з цими лісовими масивами, і якщо в випадку появи на моніторі в певному місці диму, от це автоматично показує, який це сектор, який квартал, і передається в по рації в контору лісгоспу, де сидить також черговий, і швиденько приймається рішення відносно виїзду на місце або локалізації того чи іншого загоряння лісу. Ще один подібний розсадник є на території Клементовецького лісництва. Тут відновлення проходить природнім шляхом. Вітер розносить насіння тієї ж сосни на уже підготовлений для цього ґрунт. Оскільки ми зараз впроваджуємо вузько-лісосічні рубки головного користування, що передбачає ширину лісосіки невелику, до 100 метрів, значить залишається стіна лісу з одного, з іншого краю, і тому вітер... В даному випадку отут якраз ми знаходимося. Вітер розносить насіння сосни на відстань біля 200 метрів. Тому, скажімо, якщо б зробити сприяння чи мінералізацію ґрунту, і вітер нам занесе насіння на площу, ми відновимо ліс такого самої якості насіннєвого походження, тільки при цьому зекономимо значні кошти, які можна буде використати також на придбання якихось механізмів для догляду за лісовими культурами і про проведення рубок догляду, а також на заробітну плату і покращення соціальної сфери. Виконується один вид лісокультурних робіт – це підготовка ґрунту, для того, щоб насіння впало безпосередньо в землю.
Якщо ж природа, так би мовити, не виконує того, що запланували лісгоспівці, то на відведеній для розсадника плантації проводять ручний підсів. Причому висаджують у Шепетівському лісгоспі не лише хвойні, але й так звані декоративні дерева. Наприклад, червоний дуб. Оскільки декоративні дерева дуже популярні, особливо серед міських мешканців, будь-хто може завітати у Шепетівський лісгосп і на спеціальній плантації вибрати собі улюблене деревце. Причому тут воно коштує набагато дешевше, ніж у спеціалізованих магазинах. Далі є плантації інших порід, в тому числі берези і крупномірної сосни, ялини, яка використовується тільки для озеленення. Тобто для того, щоб кожен, де людина проживає, чи в місті, щоб вона мала побільше кисню, а кисень – це є життя, це здоров'я. Оце в нас деревна шкілка декоративних рослин. Тут ви бачите самшит вічно-зелений, тут туя форма колоновидна, надалі ви бачите ялівець і також золотиця туя золота. Це все в нас є шкілка, на яку може прийти люба людина і вибрати те, що їй подобається. Тобто, якщо я хочу собі купити додому, я можу до вас приїхати і купити, так? Так, ви можете прийти, вибрати безпосередньо ту рослину, яка вам подобається, яка до душі. Вибираєте, звертаєтеся до продавця магазину павільйону і вам її викопують. Ви можете її придбати як в горщику, так і без горщика. І вам також надається пам'ятка. Вам, крім того, що тут розкажуть, як її правильно посадити, як за неї доглядати, формувати, тому що більшість видів піддаються формуванню, так безпосередньо як самшит, з нього можна вистрягати різноманітні форми. Шепетівський лісгосп часто продає насіння у інші такі підприємства, тим самим отримуючи прибуток для свого господарства, адже бюджет його не фінансується державними коштами. Заготовили насіння, ми висіли, залишили його на слідчий рік, а частину продали. Але ми вже спрацювали в цьому питанні ефективно. Ми 80 тисяч заробили на продажу насіння. Ми дали змогу іншим лісгоспам це отримати. Загалом, вирощування і догляд за лісом – це доволі складний процес. Тим більше, що результат роботи лісгоспівців будуть бачити уже наступні покоління. Комплекс лісогосподарських робіт відключає в собі це збір насіння. Це посадка висів розсаднику, це потім підготовка ґрунту, це посадка лісу, це догляд за лісовими культурами. І так, відповідно, від року до 80-ти, до стану спільного лісу, це і весь комплекс робіт, які проводять лісівники. Увесь цей комплекс робіт спрямований на виконання двох основних функцій лісгоспу – охорона лісу та його відновлення. Варто додати, що загальна площа масивів Шепетівського господарства складає 36 тисяч гектарів і розташована на території двох географічних районів – Шепетівського та Полонського. Тобто роботи у лісгоспівців вистачає, головне, що кожен з працівників цього підприємства дійсно любить свою справу. Щодо самих працівників, то останніми роками кадрова політика господарства спрямована на залучення молодого покоління. Тут створено 6 шкільних лісництв, де ще зі шкільного віку дітям розповідають про важливість охорони та збереження лісу. Учні ж, у свою чергу, навчаються саджати дерева, доглядати їх та збирати насіння. Потім вони вступають у лісотехнічні навчальні заклади. Шкільне лісництво – це один з класів дітей, які приходять садити ліс, збирають насіння. Вони, ви були сьогодні там на розсаднику, ви бачили, вони допомагають в догляді за лісовими культурами. Особливо, коли починається День довкілля або акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» щорічно. Постійно приймають діти участь в цьому. Це прививається любов до природи, це залучається для того, щоб вони оберігали і знали, що таке природа і як її треба оберігати. Друге питання – шкільне лісництво, коли дитина ходить в лісі, в майбутньому, можливо, з них хтось, а так воно є, поступає в наші лісотехнічні вузи і приходить до нас на роботу. Шкільні лісництво Шепетівського лісгоспу – неодноразові учасники та призери всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Вихованці не лише вивчають особливості ведення лісового господарства, але й проводять наукові дослідження. Діти наші шкільних лісництв проводять екскурсії, вони вивчають рослини, вони проводять наукові такі невеличкі дослідження. І ці наукові праці, я хотів сказати, що за весь період, я вже працюю 15 років, ми два рази були
Шкільна лісосінні лісництва в Москві на міжнародному юніорському конкурсі. Хотів сказати, що ми були дипломантами у 2008 році шкільне лісництво Пліщенське. Ми завоювали третє місце із 21 держави. Але робота роботою, але й про відпочинок не варто забувати. Рекреаційний пункт у регіональному ландшафтному парку Мальованка – одна із двох зон відпочинку Шепетівського лісового господарства. Тут є усе для того, аби принаймні на деякий час поринути в інший світ, без щоденних турбот та проблем. Працівники лісгоспу подбали про безпечний відпочинок, розмістили інформаційні стенди, де відвідувачі можуть ознайомитися із рослинністю, яку тут вирощують, а також з правилами поведінки у лісовій місцевості. В кожному з лісництвів є відповідно створені працівниками лісгоспу рекреаційні пункти. Що це таке рекреація? Це є, без слова, відвідування лісу людьми. І в першу чергу батьки там чи любі люди, вони їдуть з дітьми чи з онуками. В даному випадку ми знаходимося на території такого невеличкого рекреаційного пункту, такого відпочинку. Іде є гойдалка, є лавочки посидіти, відпочити. Є трошечки постворені, бачите, отакі аншлаги, які розказують трошки про те, які є гриби, які є ягоди, які можна збирати, які не можна. Ще один пункт розташований у Кам'янківському лісництві. Ця зона відпочинку функціонує вже 5 років. Причому тут можна відпочити не лише у літній період. Працівники лісгоспу розповідають, що більшість відвідувачів бувають саме на новорічні та різдвяні свята. Тут є не лише будинки для дорослих, але й для малечі. Причому вартість такого відпочинку, сімейного чи з друзями, майже символічна. Напрям сьогодні працівників лісового господарства, Шепетівського лісгоспу і інших лісгоспів на розвиток і створення зон відпочинку. Ми безпосередньо знаходимося в Кам'янківському лісництві, де є зона відпочинку, називається Дубки. Дубки так склалися, тому тут сьогодні проростають дуби, які мають 130-140 років. Так. За цей період ця зона відпочинку функціонує більше 5 років. Ви бачите сьогодні, ми створили будиночки, їх називається альтанка там, відкритого типу, 50 гривень за користування ними. Так. Якщо говорити про... Шличок, можна? Можна. Дивіться, ми говоримо реально будиночок, це є закритого типу, він можна і в зимовий період. Є місце для того пожарити шашличка, відпочити. Там є все обладнане для того, щоб відпочивати. Проте одна проблема все-таки існує – це засмічення лісів. Лісгоспівці у цьому випадку апелюють до людської совісті. В кожній зоні відпочинку встановлені спеціальні місця для скупчення сміття. Та, на жаль, не кожен відпочиваючий користується ними. І ще одна важлива споруда для відпочинку, так би мовити, віддаленого від цивілізації – магазин «Лісовичок». Найнеобхідніший набір продуктів та напоїв, а також засобів гігієни – ось основний перелік того, що зможе тут придбати кожен відпочиваючий. В нас тут є і водичка, в нас тут є морозиво, в нас тут є одноразові посуди, в нас є інші товари супутні, навіть засіб від комара, цукерочки, одноразово мед. Разом з тим є віник, є деревне вугілля, продаються дрова для того, щоб вже не там їхати, шашличок пожарити. От це, що ми сьогодні так якби пропагуємо для того, щоб людина, приїхавши сюди, могла гарно відпочити. Шепетівський лісгосп – член Асоціації Всеукраїнського товариства охорони і відтворення тваринного світу. Понад 10 років тому тут побудували вольєр площею 6,5 тисяч гектарів. Спершу сюди запустили диких свиней, але сьогодні лісових тварин тут набагато більше. Створювали вольєр також в першу чергу для екскурсій, а також для мисливського полювання. У Житомирській області закупили 4 диких свиней і почали розводити тут дикі свині. І щорічно ми сьогодні маємо біля 35 диких свиней. Ми говоримо про те, що надзвичайно цікаво, тому що дуже багато сьогодні приїздить з дітьми, дуже багато є тут екскурсій. Адже ми знаходимося на території регіонального ландшафтного парку, де в нас тут є і стежки, відповідно, екологічні, де входять екскурсії і так далі. А це дає можливість в тому, щоб наша природа була не тільки якби флорою багато, а й фауною. Тобто і заєць, і лисичка, і дика коза, і дикий кабан. І все це надихає на те, щоб дивитися.
живе, природа живе, воно досить цікаве і досить гарно. Тому ми і займаємося цим питанням, оскільки однією із функцій ведення лісового господарства є і мисливське господарство. Державне підприємство «Шепетівський лісгосп» з кожним днем намагається розширювати свою діяльність. Варто відмітити іще одну складову комплексу робіт підприємства – заготівля і переробка деревини. Цим займається лісопромисловий комплекс. Це одна із базових частин надходжень до бюджету господарства. Реалізація деревини, яку ми заготовляємо на протязі року, вона проводиться в основному це є українським виробникам. Ми сьогодні тісно співпрацюємо з переробними підприємствами і Хмельницької області, в першу чергу, це товариство «Укрстандарт», це «Укрелектроапарат», це «Хмельницьзалізобетон», а також кілька приватних підприємств. Хотів би відмітити співпрацю із великими деревними підприємствами, як Івано-Франківської області, це «Надвірне», це «Вигода», а також підприємства Волинської області, Рівненської області, це великі переробні підприємства, які переробляють низькосортну деревину для виробництва плити ДСП і ДВП. Ми знаходимося сьогодні на лісопереробному комплексі, де працює біля 40 працюючих, де в основному поступає сировина із всіх наших лісництв, частково з лісництв, де сировина розкрижовується, де сировина сортується. Адже від того, як сортується деревина, як відбираються цінні сортименти, сьогодні і залежить життя нашого колективу. Робота лісгоспівця, можливо, і невдячна у тому плані, що результат її не такий швидкий. Уже майбутнє покоління будуть бачити, наприклад, ті дерева, які сьогодні лише розпочинають своє природнє життя. Проте ті ж наступні покоління не лише зможуть оцінити роботу своїх попередників, але й матимуть на кого рівнятися, продовжуючи цю гарну справу.